Вітаю, друзі! Знаєте, дехто з вас живе по принципу: якщо не жили добре, то й починати не треба. І це маячня. Коли я вказую на корупцію та називаю у своїх відео або дописах прізвища, то завжди хтось пише в коментарях: а хіба колись у нас було інакше? Це така примітивна спроба або виправдати існуючий стан речей та виправдати свій хибний вибір у 2019 році, або просто абсолютне невігластво. І навіть смішно з цього. До речі, це ще й дуже тупо. Так само, як і вибір декого у 2019 році, коли голосували навіть за табуретку, а потім наповнили Верховну Раду гвалтівниками, корупціонерами, зрадниками, НАУ-ТАБУ і брехунами. Ну, все як проголосували. А давайте розберемося. Чи була корупція в Україні? Так, завжди була. І будь-якій іншій країні вона теж існує, але ніколи ще не була вона настільки на високому рівні, і ніколи ще через неї не гинула така кількість людей, як зараз. В Україні корупція справді вбиває. Вбиває не лише бракованими бронежилетами, а й тим, що гроші, які б могли врятувати життя та здоров'я українських воїнів, йдуть до кишень корупціонерів, а ти на них потім будують собі якісь маєтки і називають їх, наприклад, династія. А хіба в Європі нема корупції, запитаєте ви? Є. Але ставлення до неї геть інше, бо нема толерантності до корупції. Якщо б у Німеччині, Естонії чи будь-якій іншій європейській країні депутати парламенту за одне скликання отримали б таку кількість підозр в корупції, як в Україні отримали слуги народу, то це точно вважалось би національною катастрофою і темою для перегляду взагалі існування такого парламенту. А як у нас реагують? Ну, якщо б друг та бізнес-партнер президента цих країн був причетний до корупції як Міндіч, то це призвело не лише до відставки керівництва країни, а й до суду над ними. А у нас Володимир Зеленський вже декілька місяців не може відповісти на просте запитання, хто такий Вова, для якого будують дім в династії. Хоча відповідь всі знають і так: якщо Володимир Зеленський не знає, то хай запитає НАБУ, САП або, наприклад, у СБУ, і хай вони йому дадуть довідку, хто той Вова. Хоча це і так, секрет Полішинеля. Коли народ взагалі незадоволений владою, то він змінює її на іншу. І сподівається, що вона буде кращою за попередню. Але ця влада гірша за всі попередні, навіть за Януковича. Хочете факти? Ну, давайте. Наприклад, міністр юстиції Естонії Каллі Ланет через звинувачення в корупції подав у відставку та знаходиться зараз під слідством. Йому загрожує справжній строк, а не тільки штраф. Під час перебування на посаді він орендував квартиру в Талліні в компанії свого пасенка. Так, за що, до речі, це можна робити, але отримав відшкодування від держави, бо держава компенсувала йому житло. А в аналогічній ситуації був Руслан Стефанчук. Той самий, який зараз спікер Верховної Ради, який орендував квартиру у тещі, отримав компенсацію за це від держави, а коли це стало відомо, то отримав підвищення. З посади віце-спікера він став не підслідним, а спікером Верховної Ради України. Порівняли? Ну і Гладковським, пригадайте історію, це варто згадати, бо тоді Порошенко, який після корупційного скандалу з Гладковського, просто зняв його з посади вже за декілька днів. А що у схожій ситуації робив Зеленський? Він рятував до останнього Єрмака, Чернишова, до речі, так само, як зараз рятує Умєрова. Тому ситуація у нас така. Враховуючи все вище перераховане, я можу зробити головний висновок. Чи була ситуація з корупцією краще, ніж зараз? Так, корупція була менша, нижчого рівню. І люди не гинули через корупцію. Ну це ж правда. Про це не варто забувати. І для того, щоб вона з часом виправилася і зменшилася, треба не мовчати, не боятися, не виправдовувати корупціонерів, не толерувати їх і протидіяти корупції. З корупцією треба боротися і підтримувати антикорупційні органи. А якщо антикорупційні органи не хочуть боротися, їх треба примушувати це робити. Так теж буває. Чи може фраза, а хіба колись у нас було інакше, виправити ситуацію на краще? Ні. Тож варто не лише позбутися її, а й змінити ситуацію діями. Інакше не треба дивуватися, що корупціонерів не стає менше, країна гине, бо все в цьому житті взаємопов'язано. До речі,
спостерігаючи, як зараз відбувається просто хвиля піднесення від того, що Володимир Олександрович став неймовірно потужним державником, я бачу, що деякі позабули його досягнення і готові підтримати його на виборах. Тож я теж маю нестримне бажання приєднатися до виборчого штабу Зеленського і запропонувати йому або їм в штабі ідеї для бікбордів, які будуть рекламувати його на виборах. Я пропоную на бікбордах писати саме про досягнення нашого очільника держави. Уявіть собі, як вас особисто буде мотивувати віддати свої голоси за людину, яка має такі досягнення, чи ні. Напишіть, до речі, в коментарях, я вам буду дуже вдячний за це. Наприклад, хочеш нові травневі шашлики? Голосуй за Зеленського. Хочеш двушечку на Москву? Голосуй за Зеленського. Хочеш, щоб твої близькі служили без термінів служби, а друзі, рідні, бізнес-партнери і колеги президента не служили ні в якому разі. Голосуй за Зеленського. Хочеш не знати, хто такий Вова, для якого будують дів династії поряд з домами Андрія Єрмака, Міндіча і Чернишова? Голосуй за Зеленського і не будеш знати. Хочеш нового Міндіча в енергоатомі? Голосуй за Зеленського. Хочеш нових атак на незалежність НАБУ та САП? Ну, звісно, голосуй за Зеленського. Хочеш далі платити олігархам за їх канали в єдиному телемарафоні? Ну, ви зрозуміли. Так, треба просто проголосувати за Зеленського. Хочеш, щоб Рома Абрамович знову приїхав в Україну? Голосуй за Зеленського. Хочеш, щоб Україна не виробляла 3000 ракет на рік? Голосуй за Зеленського. Хочеш нових 5-6 успішних менеджерів з підозрами в корупції? Голосуй за Зеленського. До речі, якщо у вас є ідеї, можете запропонувати їх зараз в коментарях. Я потім подивлюсь, може те, що запропоную. Але можна і на авансом щось. Ну, наприклад. Хочеш, щоб Україна не була ніколи в Європі? Голосуй за Зеленського. Хочеш, щоб діти і молодь їхала з України? Голосуй за Зеленського. Хочеш, щоб схематоз в ВЛК, МСЕК, в ТЦК СП процвітали? Хочеш, щоб гроші брали за те, що ти виїжджаєш за кордон? Голосуй за Зеленського. Бо все це толерується саме завдяки Володимиру Олександровичу Зеленському. Це ті досягнення Зеленського, які я згадав першими. Чому я вважаю їх досягненнями? Якщо Володимир Зеленський вважав би це своїми помилками або факапами, то він би за це вибачився, як порядна людина. А цього не було. Тож, це досягнення. Взагалі, може, у вас є ще якісь ідеї, пишіть про них в коментарі, це важливо. Потраплю в той передвиборчий штаб, гарантовано запропоную Володимиру Олександровичу свої досягнення, його досягнення викласти на бігбордах. Ну і не треба мовчати про корупцію. І не треба казати, що раніше такого не було. Такого раніше не було. Дякую, що подивилися, дякую, що поставили вподобайку, і дякую, що підписалися, прокоментували і поширили відео. Ви ж це зробили, я сподіваюся. Але головне, не забувайте підтримувати ЗСУ. Донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка справді є запорукою того, що у України є майбутнє. Тож гуртуємось всі навколо потреб ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Дякую вам. Па-па.